Баку затримали виконавчого директора і шеф-редактора «Спутник Азербайджан». Місцеві медіа з посиланням на МВС пишуть, що вони є співробітниками ФСБ. Відомо, що «Спутник Азербайджан» є частиною державного російського медіахолдингу «Росія сьогодні», який підпорядковується Кремлю. Російське МЗС тим часом викликало посла Азербайджану. І все це загострення відбувається і проявляється ще й у тому, що напередодні Міністерство культури Азербайджану оголосило про скасування всіх культурних заходів, організованих російськими державними та приватними установами на території країни. Серед скасованих заходів, до слова, концерти російських виконавців Агутіна, Басти, а також спектаклі «Лускунчик», «Дюймовочка», «Майстер і Маргарита» та виступи російських коміків. У заяві Міністерства культури Азербайджану наголошується, що причиною такого кроку стали, цитую, демонстративні, цілеспрямовані і позасудові вбивства і акти насильства, скоєні російськими правоохоронними органами проти азербайджанців за етнічною ознакою в Єкатеринбурзькій області. У відомстві підкреслили, що такі інциденти останнім часом набули системного характеру. Мова йде про трагічні події в Єкатеринбурзі, де 27 червня, нагадаю, російські силовики провели масові рейди проти азербайджанців, внаслідок яких загинули щонайменше 2 людей, ще кілька осіб отримали серйозні травми, а десятки були затримані. За даними азербайджанських ЗМІ, російські силовики провели рейди в рамках розслідування вбивства, ще, вдумайтесь, від 2001 року, коли був зарізаний кухонним ножем виходець із Азербайджану. Основними підозрюваними в цій справі вважалися брати Сафарови, власники кафе «Каспій», які, власне, і загинули під час затримання 3 дні тому. Російські правоохоронні органи також затримали щонайменше 50 осіб, переважно представників родини Сафарових, звинувачуючи їх у причетності до злочинів, починаючи з 2001 року, 2010, а також 2011 років. Міністерство закордонних справ Азербайджану висловило рішучий протест Росії, викликавши 28 червня тимчасово повіреного у справах Росії у Баку Петра Волакових. Очікують від російської сторони в Азербайджані, як тоді висловилися, негайного розслідування та притягнення винних до відповідальності. Ну і на фоні цих подій Азербайджан також скасував візит російського віце-прем'єра Аверчука, запланований на кінець червня, і відмовився від участі парламентської делегації на чолі з першим заступником глави Мілі Меджлісу у засіданні міжпарламентської комісії зі співробітництва із Росією. Російська сторона зі свого боку стверджує, що затримання в Єкатеринбурзі проводилися начебто в рамках розслідування тяжких злочин. А офіційна представниця російської МЗС Захарова заявила, що ситуація перебуває, цитую, під контролем правоохоронних органів, а затримання стосувалися начебто кримінальних справ, пов'язаних із убивствами минулих років. Проте в Баку ці пояснення назвали недостатніми, а дії російських силовиків жорстокими та етнічно мотивованими. Ну, я думаю, очевидно, що кримінальне провадження ще від 2001 року, тобто давність його 24 роки, це лише формальний привід для каральної акції проти азербайджанців, а справжня причина – це тиск на азербайджанців, вимога від них підписати фактично контракт з російським Міноборони і підписатися під згодою на відправку на війну, яку Росія вже понад 3 роки веде проти нас з вами. Про це є конкретні свідчення членів сім'ї Сафарових та інших представників азербайджанської діаспори Єкатеринбурга. Ну і тут, ви знаєте, можна лише згадати, що Росія і Азербайджан підписали договір про союзницьку взаємодію у 2022 році. Але з того часу багато води сплило. Росія не лише не проявила себе дійсно як союзника і партнера, а можна лише згадати випадок із збиттям власне Боїнга азербайджанських авіаліній. Росія тоді не лише не визнала своєї очевидної провини і причетності до цього злочину, а навпаки, кремлівські пропагандисти
різного штибу тиражували відверту брехню і нісенітниці про, начебто, зіткнення пасажирського літака зі зграєю птахів. А можна пригадати цю маячню, або ж так само поширювали версії про вибух на борту літака. Також тоді ми чули відверті шовіністичні заяви на адресу Азербайджану з боку різних російських політиків, зокрема депутатів Держдуми Ерефії. Тому, знаєте, я думаю, це лише зайвий доказ того, що усі договори, підписані із Росією, вони не вартують і навіть тих листків, на яких підписуються. А насправді ж Росія ніколи не виступає рівноправним партнером стосовно країн, яких навіть може називати союзниками. Далі будемо змінювати тему і поговоримо про санкції єС стосовно Московії. Якраз стало відомо сьогодні про те, що діятимуть вони щонайменше до 2026 року. Напередодні на засіданні Євроради у Брюсселі сторонам вдалося узгодити продовження санкцій щодо Росії ще на півроку. Але тут важливо зазначити, мова йде про нині і так чинні санкції. А от щодо наступного 18-го пакету обмежень, який мав би за версією, знову ж таки, наших європейських партнерів жорстко тиснути на російську економіку. Так от, щодо цього пакету згоди не вдалося досягнути, в першу чергу через позицію Словаччини, яка блокували 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Московії, але стало відомо про те, що не тільки, власне, Словаччина блокувала ці санкції, також, як виявляється, до блокування процесу долучалася і Угорщина. Про це вже стало відомо сьогодні, і повідомляє про це власне дипломат однієї із ключових держав Європейського Союзу на умовах анонімності. Можемо послухати. 18-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії у п'ятницю на засіданні послів ЄС заблокувала не лише Словаччина. Угорщина також заявила, що затвердження пакету треба відкласти. Словаччина блокує санкції, аби отримати гарантії від Єврокомісії щодо наслідків повної відмови від російського газу з 2028 року, хоча раніше повідомлялося, що мова йде про 27-й рік. І при цьому словацькі дипломати і загалом офіційна Братислава ще в переддень саміту Євроради вимагали компенсацію від Брюсселя у розмірі 20 мільярдів євро, що, очевидно, є абсолютно нереалістичною сумою. Разом з тим, Угорщина, за словами дипломата, який спілкувався зі ЗМІ на умовах анонімності, не висувала конкретних умов. І цей дипломат висловив впевненість, що обговорення 18-го пакету санкцій на рівні послів Європейського Союзу не поновиться до того, як відбудеться візит делегації Єврокомісії у Братиславу 3 липня. Разом з тим, треба сказати, що в Берліні достатньо оптимістично оцінили і дали такий оптимістичний прогноз щодо 18-го пакету санкцій проти Москви. Німеччина очікує, що ЄС ухвалить рішення щодо нових обмежень проти Московії уже цього тижня. Про таке заявив представник уряду Німеччини, щоправда, також анонімно. Журналістам він сказав, цитую, «Тепер це питання буде порушено на рівні послів і переглянуто після візиту Єврокомісії до Словаччини якраз наприкінці цього тижня». Тож, у такий спосіб, сподіваються єврочиновники, досить швидко розблокувати вето Словаччини щодо російських санкцій. Але разом з тим не залишається зрозумілою позиція Угорщини. І треба сказати, що перебуваючи в Брюсселі і висвітлюючи саміт Євроради кілька днів тому, тоді, власне, мова йшла про те, що лише Словаччина блокує 18-й пакет санкцій, а Угорщина виступає проти лише початку технічної процедури вступу України до Європейського Союзу. Але от сьогодні маємо такі заяви від дипломатів європейських, що Угорщина також блокує процес санкцій, хоча і не висуває конкретних умов. Разом з тим,
Як повідомляють джерела у Європейському Союзі, 26 червня Фіцо стверджував, що блокуватиме новий пакет санкцій проти країни-терористки доки не буде вирішено питання енергетичної безпеки, оскільки Словаччина виступає проти планів ЄС повністю відмовитися від купівлі російських енергоносіїв до 2027 року. Ось це такий попередній план, який передбачений 18-м пакетом санкцій. Так от, на саміті Євроради Фіцо просував саме таку позицію. Ну, а за словами прем'єра, власне, Словаччини, нові санкції і обмеження нібито призведуть до перебоїв із постачанням енергії, а також зі зростанням цін. У тому ж числі Братислава налякана можливими арбітражними позовами з боку Росії. І отак він, власне, і аргументує суму у 20 мільярдів євро. Мовляв, саме такими можуть бути збитки і санкції через розрив контракту із російським газовим монополістом «Газпромом». Але очевидно, що ці цифри є завищені і загалом ризики такі перебільшені. І я думаю, без сумніву, що в Словаччині це використовують лише як привід.